Ранкові зведення зі сходу. Один військовий поранений, втрат немає. За добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Новотошківського ворог атакував із мінометів 82-го калібру, а біля Лебединського бив із потужних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 2 поранено. Репортаж з передової, де напередодні відзначали День Збройних Сил, від Руслана Сміщука. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно із чергового обстрілу бойовиків. Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Времена прицільні, а временами прострілюють. Всі окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс – ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних Сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масово обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана вдома, а не вернувся. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так. Душа болить за Україну. І пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му. Узнав, що подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала. Люди в учебках учаться. Тобто, якщо він там на ГЕСі працює, на СПЕ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Всіда на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болейте. Вас родні ждуть, всі скучають за вами. Будьте там умницями, держитесь, кріпітесь. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер».